Духівник Путіна Тихон таки доїхав у своє кримське вигнання. В оточенні гауляйтерів Аксьонова та Розважаєва в Олександро-Невському соборі Сімферополя обійняв посаду очільника Кримської митрополії Російської православної церкви. Першим ділом російський зайда підтримав керівництво УПЦ Московського патріархату, тим самим вкотре довівши, чиї інтереси насправді обстоює ця організація. Гонение – это привычное и естественное для церкви состояние. И я думаю, что иерархи церкви, митрополит Ануфрий, прихожане Украинской православной церкви, они все выдержат. Тихон змінив на посту колаборанта Лазаря, який перейшов на бік росіян під час окупації. За це дістав нагороди з Москви, але за підтримку загарбників втратив українське громадянство. Окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов, який звик тримати носа за вітром, розтікся у компліментах наближеному до Путіна попу. На самом деле, Тихон прогосударственный, очень мощный, очень системный человек. Місія Тихона – збудувати для Путіна російську Мекку посеред Севастополя. Він не перший рік займається забудовою на території заповідника Херсонес разом з будівельниками російського Міноборони. Владимир Владимирович поручил мне продумать, что здесь можно сделать достойного, интересного и важного для людей. Вот на основі этого безцінного сокровища. Вже 2 десятиліття Тихон, він же Георгій Шевкунов, вірний пес режиму і опікується таким собі патріотичним вихованням в проєкті «Моя історія», куди вгатив 20 мільярдів російських рублів. Наближений до ватажка росіян Владимира Путіна ще з часів, коли той був директором ФСБ. Усе почалося, коли Тихон відспівував батька Путіна. Митрополит Сімферопольської і Кримської православної церкви України Климент вважає, що росіяни не довіряють колаборантам з УПЦ та бажали встановити повний контроль над усіма ресурсами в Криму, щоб при втечі викрасти культурні цінності. Це свідчить про спроби росіян зробити церкву останнім форпостом «Русского міра» в Криму. Служба безпеки України схопила 3 херсонців, які, як стверджується, наводили російські удари на житлові будинки міста. За даними слідства, організатором групи був колишній підприємець, який після окупації Херсона співпрацював з ворогом. Зокрема, обслуговував ешелони з військовою технікою загарбників. Після звільнення міста він заліг на дно, але в липні з власної ініціативи зв'язався з представником росіян з окупованого Лівобережжя. Адресу, куди влучили російські ракети, передавали? Передавав. Громче. Передавав. З якою метою передавали інформацію? Мені подобається Совєтський Союз. За вказівкою ворога він створив групу інформаторів, до якої залучив 2 проросійськи налаштованих жителів Херсона, зокрема рідну сестру та ще одного знайомого. Один з коригувальників під час окупації міста знімався у постановочних сюжетах російських пропагандистів. Зібравшись докупи, агентура збирала координати компактної забудови та проживання людей в Херсоні. Також їх цікавили пункти базування та шляхи руху українських оборонців. Саме за їхніми навідками наприкінці вересня окупанти вщент зруйнували 2 приватних будинки у Херсоні та ще 5 пошкодили, стверджують в СБУ. Колаборанти розділили з окупантами відповідальність за поранення 10 херсонців. Ватажку ворожих навідників загрожує довічне ув'язнення за державну зраду, а пару його спільників судитимуть за несанкціоноване поширення інформації про переміщення військових. 45-метрову яхту перевіряють російські митники в окупованому Севастополі. Човен Deep Story під прапором Чорногорії несподівано прибився до кримських берегів ще у серпні. Спершу його бачили на Графській пристані, а досі біля Херсонеського маяка.
У 6 каютах на 3 палубах комфортно можуть розміститися 14 гостей. Яхту розміром з російський ракетний човен обслуговує команда з 8 людей. За каталогом ціна таких розкошів з турецької верфі «Оркун Яхтінг» сягає 8,5 мільйонів євро. Згідно з відкритими джерелами, Deep Story належить Катерина Shipping and Yachting, зареєстрованій на Мальті. А от власником компанії є турецький мільярдер азербайджанського походження Мубаріз Мансимов. Він володіє медійним бізнесом і судноплавною компанією. Утім, поки невідомо, чи дійсно саме Мансинов прибув до Севастополя, з якою метою та чому росіяни взялися перевіряти яхту лише зараз. Безпечне майбутнє кримських татар і підтримку корінного народу обговорили в київському офісі Меджлісу з новопризначеним послом Туреччини в Україні. Мустафа Левент-Більген завітав до лідерів кримців, убраний в краватку з кримсько-татарською тамгою. Лише минулого тижня дипломат передав копії вірчих грамот українському МЗС і наголосив, що у такі складні часи Туреччина підтримуватиме Україну, бо завжди стояла поруч зі своїми братами і друзями. А Кремли, на його думку, мають особливу роль в українсько-турецьких стосунках. Gerçekten evimde gibi hissettim kendimi. Тут я відчуваю себе як удома. Тут панує тепла родинна атмосфера, і наша розмова була саме такою. Для нас це дуже важливі успіхи наших кримсько-татарських братів. У наших взаєминах з Україною кримсько-татарський народ відіграє роль мосту. Так було в минулому і буде в майбутньому. Ми краще розуміємо і пізнаємо один одного, обговорюючи події, які стосуються нашого регіону. Тому в цих стосунках важлива наша єдність. Попереду багато роботи.